Олександру 29 років. Дружина, троє дітей та мати – ось його надійний тил та віддушина. Більше року тому під час обстеження у чоловіка виявили туберкульоз. Лікування було довготривалим, знадобилось хірургічне втручання. Операція на легенях, зупинка серця та коматозний стан спричинили частковий параліч тіла. У мене син захворів сахарним діабетом. Може, за те, що у нас дівчинка хвора, у неї була гематома в голові. Може, за того, бо на нервний срив пішов. 2 роки вже він хворий сахарним діабетом. Потім почався поправляти дуже. Ми його повезли, його ноги відказували. Ми його повезли в лікарню. В лікарні довго лежав, в Мукачеві, в Ужгороді. Виявили в нього, що туберкульоз має якусь дірку. Дірку треба було слободити, бо в нас троє дітей. Вони заразили діточок, все віддільно, все лежав в кухні, ми в хижі були. Лікарі не гони були ніч зробити, загнали нас у Київ, бо зробити операцію. Ми не все согласні були. Лікувалися так, що з легенею було все добре, дірка вилічувалася. З Ужгорода загнали нас на консультації в Київ. 2 тижні він проконсультувався, все сказав лікар, що треба робити операцію, різати нижню сторону легені. Зробили йому операцію. Під час операції так сталося, що в нього сахарний діабет, встановилося серце. І з-за цього всього пішли ускладнення. І він був 4 дні в комі, тепер з коми вийшов. Ліва сторона в нього не працює взагалі, ні рука, ні нога. Зараз він знаходиться в реанімації. Цукор в крові Олександра перевищував позначку 25, коли нормою вважається до 5 мілімоль на літр. Для проведення операції необхідно було знизити його рівень щонайменш до позначки 10. Та й в цьому випадку лікарі не могли гарантувати відсутності ускладнень під час операції. Ми знали, що можуть бути якісь ускладнення, але ми не знали, що не тільки будуть ускладнення. Що в нього зупиниться серце, ми то нічого не знали. Сахар йому збивали 10 днів до операції, сахар збили до 10 і зробили йому операцію. А тепер в нього сахар далі піднімається, йому збивають, чим можуть. Через проблеми зі здоров'ям Олександру визначили 2 ступінь інвалідності діабетичного типу. Та, як кажуть рідні, вони ще й досі не отримали державної пенсії для чоловіка. Лікарня також не має змоги допомогти хворому медикаментами. Держава не виділяє нічого і вони не можуть виділити нічого, бо там лише вони роблять операції, у них немає ліків. Ми все купляємо самі. Пані Ганна не зупинялась і зверталась по допомогу до депутатів та в районну державну адміністрацію Мукачева. На жаль, отриманих коштів не вистачило навіть на 1 день лікування Олександра. На чоловіка чекає довготривалий період реабілітації під наглядом спеціалістів лікарні імені Амосова. Та на придбання необхідних ліків навіть на декілька днів коштів у сім'ї не вистачає. Мужики позичили, не гони з цього уйти. Нам дуже багато треба на ліки. Нам треба великі кошти, щоб його з того стану утягнути, бо він став на ноги. У нас 3 дітей, у нас нікого нема, дітям треба батька. Та звертаємося до небайдужих людей, які можуть нам допомогти. Родина тримається з усіх сил, але без сторонньої допомоги їм не впоратись. Чоловік з усіх сил веде боротьбу за життя та сподівається, що в недалекому майбутньому зустрінеться зі своїми дітьми та близькими. Реквізити банківської карти дружини Олександра та її контактний номер ви бачите на екрані.